Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головні події цієї п'ятниці. Зупинка будівництва інфраструктурних об'єктів у Харківській області сьогодні у всіх на слуху. Петро Порошенко знову не пройшов на допит до Державного бюро розслідувань. Петро Порошенко знову не пройшов на допит до Державного бюро розслідувань. 29 травня 5-го президента України повторно викликали на допити у двох справах у зв'язку із неявкою до відомства 26 травня. Через повторну неявку у ДБР дали допуск на примусовий привід Порошенка на допит. Деталі у наступному матеріалі. Петра Порошенка викликали на допит до Державного бюро розслідувань, аби допитати по двох справах з низки кримінальних проваджень, яких він фігурує. А саме, як свідка у справі про незаконне переміщення через кордон України 43 картин всесвітньо відомих художників. Зараз вони належать родині Порошенка. Ще одна справа – записи ймовірних розмов з екс-віцепрезидентом США Джо Байденом. На питання журналістів, чому політик не прийшов на допит, його адвокат сказав, що ДБР порушило закон, не вручивши повістку завчасно. Однак в Державному бюро розслідувань повідомили, що повістки були відправлені за місцем роботи, проживання та реєстрації Порошенка. Сказали, що були тільки відеозапрошення, але ДБР заявляє, що були повістки за місцем реєстрації. Вони заявляли, що вони обшук проводять закон. Ну, як можна але вірити? Але були повістки за місцем реєстрації, за місцем роботи. Слухайте, тобто, ну йдіть у них запитайте, ну брехуни. Ну що ви мене питаєте, те, що питати треба в них. 26 травня Порошенко не прийшов на допит у ДБР як свідок у справі про незаконне переміщення через кордон культурних цінностей. Замість цього він у музеї Гончара презентував виставку картин, щодо яких Порошенка і мали допитати. Тоді слідчі приїхали на виставку, аби вручити повістку екс-президенту. В ДБР кажуть, що адміністрація музею перешкоджала проведенню слідчих дій, тому довелося залучити спецпідрозділ. Запрошення на допит слідчі намагалися вручити дружині Порошенка, проте вона відмовилася його брати. Зважаючи на те, що політик ігнорує повістки, у ДБР дали допуск на примусовий привід Порошенка на допит. Нині екс-президент України є фігурантом понад 15 кримінальних справ. Світлана Сухомлин, вечірні новини. І у продовження теми. Порошенко знову мільярдер. Forbes Україна склав рейтинг найбагатших українців. Перші місця в ньому зайняли олігархи Рінат Ахметов, Віктор Пінчук і Петро Порошенко. Показово, що п'ятий президент України повернувся в список доларових мільярдерів після п'ятирічної перерви. У 2014 році його статки оцінювалися в 1 мільярд 300 мільйонів доларів, а в 2015-му американський Forbes перестав вважати Порошенка мільярдером. Тоді його капітал видання оцінювало у 750 мільйонів доларів. Сьогодні екс-президент посідає третю сходинку рейтингу найзаможніших українців із капіталом в 1 мільярд 400 мільйонів доларів. Юлія Світлична, яка нещодавно стала народною депутаткою України, відповідно до закону склала свої повноваження депутата обласної ради. Нагадаємо, до обласної ради вона була обрана від Краснокущини. Тож напередодні вона поїхала до району, аби поспілкуватися з людьми. Краснокутський район, як і всі інші райони області, за час каденції Юлії Світличної на посаді губернатора Харківщини зазнав значних перетворень. Незважаючи на те, що він знаходиться майже у 100 кілометрах від обласного центру, інфраструктура тут нічим не гірша, а подекуди навіть краща. Будучи вже народним депутатом, Юлія Світлична не забуває про район та приїхала сюди поспілкуватися з людьми. Перше місце, куди вона завітала – дитячий садочок. Він був створений майже з нуля. Коли ми дивилися, де можна було б створити дитячий садочок, мені показали будівлю. Навіть почали розбиратися. Вона ж дуже старенька. І ми сюди навіть не одну бригаду відрядили для того, щоб вони вивчили стан будівлі. Чи можна її реконструювати, чи не буде, знаєте, ризиків для того, щоб зробити тут нормальний дитячий садочок. Коли мені показали стан, коли показали проєкт, ну, звичайно, ми не могли не погодити. Сьогодні дитячий садок має сучасні групи, столову та все необхідне для навчання дошкільнят. Ще один важливий об'єкт, який зусиллями Юлії Світличної вдалося реконструювати – це музична школа. Раніше тут не було навіть ремонту. Сьогодні заклад має всі умови та обладнання для навчання музикантів. Свої успіхи показала маленька Ліна.
класс. Я тебе желаю, чтобы ты закончила музыкальную школу, дошла до самого-самого конца с отличием и стала красивой моделью, как ты хочешь быть. Ну и играла в свое удовольствие тогда, когда у тебя этого хочет душа. Играть на пианино – это очень красиво, особенно когда это делает женщина. Велику увагу під час губернаторства Юлія Світлична приділяла і медицині. Краснокутську лікарню сьогодні легко можна сплутати із закордонним медзакладом. Тут зроблений капітальний ремонт у відділеннях, а для діагностики хворих закуплено нове обладнання. За останні три роки ми активно працювали над удосконаленням нашої матеріально-технічної бази, проводилися активно ремонти. Ми змогли капітально відремонтувати терапевтичне відділення, дитяче відділення. Ми відремонтували, бачите, терапевтичний корпус він називався. Ми перемістили сюди поліклінічний корпус із попереднього старенького здання. Ми сюди перейшли в нові сучасні світлі умови, які дуже імпонують і лікарям, медичним сестрам, і пацієнтам в тому числі. Щоб ще більше підсилити лікарню в непростий час, Юлія Світлична передала медпрацівникам маски. Маски хороші. Маски не одноразові, а багато разів. Ми сертифіковані. Ті, які будуть служити нам довго. Не тільки в умовах коронавірусу, а й додатково. Я думаю, що таких масок у вас немного. Ці маски залишаються вам. Прошу використовуватися. Дай Бог, щоб вони не пригодились. У випадку необхідності ваші співробітники будуть повністю захищені. І будуть це пам'ятати. Шикарний подарок. Спасибо. Не уминає своєю увагою Юлія Світлична і заклади культури. Відомий на весь світ Пархомівський художній музей міг залишитись без будівлі. А тут зберігаються унікальні експонати, серед яких оригінальні роботи Пікассо. Музей орендував цю будівлю, де зараз він знаходиться, у цукрового заводу. Свій час цукровий завод збанкрутував і продавалося його майно. І разом з цим і ця будівля, яка вважається конторою цукрового заводу. І тому стало питання про те, щоб цю будівлю зберегти саме для того, щоб і подальшому тут був розміщений наш музей. Завдяки зусиллям Світличної будівлю вдалося відстояти. Вдалося загальними зусиллями зберегти будівлю, яка була прилаштована і яка має історичний шлях свій. І сьогодні ці двері після деякої підготовки будуть відкриті для усіх бажаючих. І всіх запрошую відвідувати музеї. Відвідувати музеї – це відпочивати з розумом, тому для цього повинен бути час. Загалом Юлія Світлична зробила багато для розвитку Краснокутського району. Та попри те, що тепер вона народний депутат від іншого округу, людей Краснокутщини вона полишати не планує та обіцяє допомагати у всіх проблемах та питаннях. Юлія Котелевська, Євген Серіков, вечірні новини. Зупинка будівництва інфраструктурних об'єктів у Харківській області сьогодні у всіх на слуху. Свою думку з цього приводу висловив доктор політичних наук Ігор Поліщук. Останні кілька років Харківщина активно розвивалась. У районах та селах будували інфраструктурні об'єкти, на які люди чекали роками. Та з приходом нового губернатора майже всі роботи зупинились. На сьогоднішній день майже півсотні об'єктів заморожені. Ситуацію, що склалась, Олексій Кучер коментує наступним чином. Ми маємо критичну ситуацію щодо об'єктів, які розпочалися і на сьогоднішній день є незавершені. Наша область, враховуючи кількість об'єктів, є лідером в негативі в цьому плані. І це дуже і дуже погано. Ми зараз робимо відповідну інвентаризацію, я додатково озвучу. Крім того, Олексій Кучер виправдовується тим, що зараз у всьому світі пандемія, а це значною мірою впливає на економіку як країни, так і регіонів. На думку політичного експерта Ігоря Поліщука, така ситуація склалась не через епідемію коронавірусу, а через відсутність системності та грамотного менеджменту. Сьогодні ж ми бачимо якесь, знаєте, таку хаотичність дій, якась безсистемність. Це, знову ж таки, свідчить про те, що, по-перше, втрачена пріоритетність інфраструктурних проєктів. По-друге, що, от знову ж таки, от сьогодні ми спостерігаємо безсистемний підхід. Тому і опинилися в складній ситуації, коли
сподівання людей на краще, особливо в районах області. Сьогодні вони виявилися марними, і оті всі започаткування сьогодні просто згорнуті, і якоїсь надії на те, що вони будуть реалізовані при нинішньому керівництві, я думаю, майже немає. Ті об'єкти, що все ж таки були здані при нинішньому губернаторові, майже повністю збудовані ще за каденції Юлії Світличної. Ігор Поліщук називає це привласненням чужих успіхів. Така практика, мені здається, вона є хибною і нічого гарного вона для людей не несе. Це так, для звітності, щоб написати в Офіс Президента, що от, взяти під козирьок, що ми там все зробили, що могли, а насправді це була попередня команда, яка майже реалізувала це все. Але ну, крапку в цьому процесі завдяки просто часовому ресурсу поставили інше. І все. Сьогодні Харківська область посідає останні місця у всіх можливих рейтингах. Раніше ж, за часів губернаторства Юлії Світличної, все було навпаки. Юлія Світлична, вона відзначалася чим на посаді губернатора? Що майже 90% обіцянок, майже 90% проєктів, які вона започатковує, вони всі були реалізовані. 90% такого результату, тому ж вона і посідала чільні місця в рейтингах, причому абсолютно незалежних одна від іншої служб. На думку Поліщука, надії харківського очільника необхідно звернути увагу київській владі. Адже третій за населенням регіон України, який кілька років поспіль процвітав, може залишитись у занепаді. Світлана Сухомлин, Макс Артамонов, Вечірні новини. На зв'язку з нашою студією політична експертка Світлана Кушнір. Світлано, я вас вітаю. Вітаю. Ну і в мене питання стосовно інфраструктурних об'єктів у нашому регіоні. Чому, на вашу думку, наразі не завершується будівництво інфраструктурних об'єктів у регіоні? Як ви вважаєте, це немає політичної волі керівництва області, чи, можливо, причина у чомусь іншому? Ну, давайте розберемося в цій ситуації, тому що, наприклад, на той же 2019 рік було заплановано більше 100 об'єктів, які мали бути добудовані, здані в експлуатацію або капітально відремонтовані. Але ви знаєте, що уряд і кабінет міністрів того часу був у Гончарука, і тому вони секвестрували бюджети, забрали гроші в центр і фактично знекровували будівництво. Інший уряд, так, уряд уже Шмигаля, розвиває програму «Велике будівництво», яке, до речі, включили по-новому ті об'єкти, які вже були добудовані або майже на стадії входу в експлуатації і в Харківській області теж. Чому це так сталося і чому керівництво області, ну, знаєте, так відмовчується дуже часто і не говорить, що насправді треба їхати в Київ, треба відстоювати інтереси громади Харківської області, треба витребувати із Кабміну ціленаправлену субвенцію на обласний бюджет, а потім розподілити його і віддати його на добудівництво, так, як це робилося в плановому порядку, без авралу, попереднім керівником області Юлією Олександрівна Світличною. Там було все чітко, відпрацьовано. І ви знаєте, що за її каденції вперше в області за більше ніж 20 років була побудована школа. Було відновлено колосальна кількість дитячих садків. Нові дитячі садки були введені в експлуатацію. Була відремонтована велика кількість районних лікарень. Було відремонтована велика кількість того, чого в інших областях навіть не передбачалося, це будинків культури, великі об'єкти будівництва, це відновлення стадіону. Тож стадіон в Змійові, який з 60-х років стояв розвалений, відбудували велику експлуатацію, прекрасний газон. Говорити про це можна багато, і було багато об'єктів. Але ви думаєте, що тоді було так легко? Ви думаєте, тоді центр не хотів забирати гроші? Хотів. Але був керівник, був захисник у області, була людина, яка управляла областю ефективно і многогранно розвивала цю територію, для якої ця земля рідна, справжня, і яку фактично
знаєте, от зараз важко і навіть болісно дивитися на те, що відбувається. Ну, для мене, наприклад, показова ситуація є по Пісічину. Ви знаєте, що там мала бути добудована вже друга школа, але поки що керівництво сьогоднішнє області навіть не говорить, чи буде це добудовано, тому що не готове відстоювати інтереси громади у Києві. Ну, не знаю, тут вже з чим це може бути пов'язано. Це не лише політичні речі, але й, мабуть, якогось такого особистісного характеру, тому що для того, щоб бути сильним, треба мати силу в собі, треба мати такий стрижень і не боятися навіть з першим особам у державі говорити і відстоювати інтереси громади. Ну, фактично, треба повернути кошти оборотні в бюджет, це мають бути ціленаправлені субвенції для того, щоб можна було закінчити все це. Тому що люди насправді чекають цих об'єктів. Діти могли чекають б ви докладніше школу, розповісти про те, могли б ви докладніше розповісти про те, що потрібно зробити, аби змінити цю ситуацію і щоб об'єкти все ж таки були добудовані? Ну, зрозуміло, що очільнику на сьогоднішній день області, пану Кучеру, потрібно, мабуть, разом, ну не то, що мабуть, так і є, разом з обласною радою звертатися до Кабінету міністрів, відстоювати інтереси, говорити, що наскільки вже добудована ця школа для того, щоб отримати певну субвенцію цілеспрямовану і добудувати школу для того, щоб вже цього року дітки пішли в нові класи. Ви знаєте, що це велика така радість для всіх батьків, коли твоя дитина навчається в гарних, сучасних умовах, а не тісниться десь по 30-40 чоловік в одній кімнатушці. Це я говорила лише про Пісочинську школу, як приклад. А у нас ж дуже багато є таких. Наприклад, є дитячий садок в тому ж місті Південне, теж недалеко від Харкова. Але скільки є об'єктів по всій Харківській області в інших районах, і в Балаклейському районі, і в Лазівському, в Борівському, там, можливо, навіть десь є такі невеликі, ну, в умовах країни гроші потрібно, там десь 3 мільйони, десь 5, десь 10, але цих грошей в основному бюджету немає, тому треба згадати, що співфінансування, є така форма для того, щоб можна було добудувати або зробити щось. Співфінансування, в якому бере участь не лише місцева громада за свої бюджетні кошти, але і власний бюджет, але і державний бюджет. Так, як це робилося колись при керівництві Юлії Світличної. Дякую вам, Світлано, за те, що знайшли час та приєдналися до нашого сьогоднішнього ефіру. А нашим глядачам я хочу нагадати, що на зв'язку із нашою студією була політична експертка Світлана Кушнір. І у продовження теми – будівництво початкової школи та дитячого садочка у селищі Пісочин майже завершилося. На 95% будівля була готова ще восени минулого року. Потім процес зупинився через відсутність фінансування. Чому так, приїхала розбиратися народна депутатка Юлія Світлична. Великий житловий район в Пісочині – Надія. Тут майже в кожній родині по декілька дітей різного віку. Школу місцеві просили побудувати 20 років. Колись тут намагалася будувати садок, проте все завершилось розмовами. Аж доки 2 роки тому за ініціативи тодішньої голови області Юлії Світличної почали будувати початкову школу і дитячий садок найсучаснішого формату – швидкими темпами. Я переїхала сюди 8 років назад, і тут були руїни просто. Люди всі брали за серце, розказували, як тут вже все построїли, а потім все стало розвалюватися, і в ітогі я побачила просто розвалившиеся стіни. К сожалению, ребенка первого возили на Холодную гору, каждый день автобус туда-обратно, битком набитый просто был. И вот так вот мы ходили в садик, отходили. Как быстро это все построили? Быстро очень, мы не ожидали. Мы не ожидали такой красоты, мы не ожидали, что все так быстро состоится. 2 роки тому Юлія Світлична заклала перший камінь будівництва. Пообіцяла, що школа та дитячий садок будуть вчасно побудовані. Темпи не зменшували до 2020 року. Зараз вже як народна депутатка Юлія Світлична обурена тим, що на будівництво, яке вона розпочала як голова області, не виділяють кошти. Этого объекта ждали люди более чем 20 лет. И на конец 2019 года стройка была осуществлена на 95%. Но
ситуация осложнилась тем, что из фонда регионального развития ни копейки бюджетных средств не поступало с начала 2020 года. И местный поселковый совет вынужден был делать все за свои средства. По моей информации, только сегодня была выделена часть финансирования, но уже июнь. И строительные работы нужно продолжать для того, чтобы 1 сентября детки пошли в школу и в детский садик. Мешканцям Пісочину доводилося возити дітей навчатися в Харків, бо в пісочинських школах не вистачає місць. Місцеві чекають, коли ситуація зміниться. Школу планували зробити повного дня. Після уроків тут має працювати безліч гуртків – спортивних, творчих, лінгвістичних. Школа є дуже необхідною. По-перше, всі наші освітні заклади є перевантаженими, бо наша громада розвивається і кожного року дуже багато дітей і молодих сімей приїжджають до нашої громади. Саме цей заклад розрахований на 95 місць у садочку і 240 для школи. Але по факту ми вже на сьогодні маємо більше 120 дітей для садочка і два повних перших класи, один другий, третій і наберемо четвертий клас для школи. На сьогодні тут є майже все необхідне з рахуванням сучасних технологій – меблі, сантехніка та інше. Школу та садочок зробили цікавою для малечі, розмалювали яскравими фарбами, мовляв, щоб діти з задоволенням йшли сюди. Всі малюнки – справа рук художниці Вікторії. Все вместе участвовали, это и находили какие-то работы в интернете, все это связывали, все это думали, решали, где какой класс будет, какая стилизация. То есть здесь будет кабинет английского языка, ну плюс другие языки будут. Сьогодні прийшли і батьки з дітьми, які вже 1 вересня мають тут навчатися. Это мой внук Артем. Йде в перший клас, первоклассник наш. Уже записались, дали документи. Очень ждали відкриття цієї школи. Очень довольні, очень нравится. Цього року пісочинській владі доводилось розраховувати лише на кошти місцевої громади. З інших бюджетів коштів не надходило. Після зміни обласного керівництва жодної копійки не нараховано на ремонт закладу. А щоб здати його, як то кажуть, під ключ, потрібно ще 11 мільйонів гривень. Мы со своей стороны будем контролировать выделение финансовых ресурсов для того, чтобы государственные гарантии, которые были наданы в полном объеме, были обеспечены, чтобы это мощное сооружение, которое так долго ждали люди, наконец-то открыло свои двери. Ни один строительный объект не дадим превратить в долгострой. Нагадаємо, що 3 роки тому в Пісочині вже побудували сучасну школу «Мобіль», яка також була зведена за рекордно короткий час. Анна Почапська, Дмитро Позняков, вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. Першокурсники військового інституту танкових військ проводять практичні заняття на полігоні. Як школярі відзначили свято останнього дзвоника? Троє військових та жінка постраждали в аварії на Харківщині. ДТП за участі військових вантажівок «Урал» та «ЗІЛ» сталося сьогодні вранці в селі Грушівка. Автомобіль із причепом їхав у бік Куп'янська, з'їхав з траси та врізався в опору моста. Постраждали обидва водії та двоє пасажирів «ЗІЛу». Їх доставили до районної лікарні. Слідчий вирішує питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею про порушення правил дорожнього руху. За словами речника Міноборони на Харківщині Дмитра Чалого, попередня причина аварії – несправність автівки, через що водій не впорався із керуванням. Тіло мертвого чоловіка виловили сьогодні в річці Сухий Жихор на вулиці Валдайській. Повідомлення про знахідку надійшло до поліції об 11 годині. За адресою виїхала слідчо-оперативна група Основ'янського відділу поліції та рятувальники. Встановлено, що померлим є 82-річний чоловік. Рідні повідомили про його зникнення 25 травня. Видимих ознак насильницької смерті на тілі чоловіка не виявлено. Інформація внесена до єдиного обліку Основ'янського відділу поліції. Встановлюються всі обставини події та причини смерті чоловіка. Першокурсники військового інституту танкових військ Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут вже кілька тижнів проводять практичні заняття на полігоні. Курсанти факультету озброєння та військової техніки навчаються розмінуванню, наданню домедичної допомоги, орієнтуванню на місцевості, виживанню в екстремальних умовах тощо. Головна мета – дати першокурсникам ази військової справи, якими має володіти кожен військовослужбовець. Заняття проводять в умовах, максимально наближених до бойових.
Керує ними офіцерсько-викладацький склад з бойовим досвідом. Під час вишколів майбутні офіцери відпрацьовували підготовку до розвідки та розмінування місцевості, маскування бойової техніки із застосуванням природного та штучного укриття, штурмували будівлю та відбили напад умовного противника. Окрім цього, навчилися надавати першу невідкладну допомогу пораненим у польових умовах. Також для психологічної загуртованості усі дії супроводжувалися шумовою імітацією. Невдовзі першокурсники практично відпрацьовуватимуть питання експлуатації радіозв'язку. Сьогодні у школах Харкова мав пролунати останній дзвоник. Втім, через карантин прощались зі школи 11-класники в онлайн-форматі. Детальніше далі. Всі 11 років вони уявляли, що ось таким буде цей день. Вони ошатні стоятимуть у дворі рідної школи і будуть винуватцями свята. Вчителі казатимуть напутні слова, вони танцюватимуть вальс і звично за традицією пролунає останній дзвоник. Втім, карантин вніс свої корективи. У багатьох школах свято пройшло у форматі онлайн-конференції. Світлина зі шкільного життя від 1 до 11 класів. Фото, які нагадують про те, як цікаво проводили час, не лише у школі, а й за її межами. Конкурси, змагання, екскурсії. І, звісно, привітання від тих, хто всі ці 11 років навчав їх. Швидко пролетіло 11 довгих років. Всі ці роки я спостерігала за вами, як ви росли, дорослішали, мудрішали. Бажаю від усього серця досягти своїх мрій, злетів, успіхів. І за традицією з напутніми словами до випускників звернулись батьки. Вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Це перший крок у ваше доросле життя. Бажаю вам якнайбільше успіху на цьому шляху, якнайменше перешкод. Випускники зізнаються, до останнього сподівалися, що свято прощання зі школою все ж відбудеться так, як зазвичай. Втім, онлайн-формат також дозволив відчути свято. По поводу останнього дзвонка я чувствую радість, однак також немножко печаль. Сегодняшний выпускной прошел очень интересно. Мы присутствовали на онлайн-конференции, на которой нас поздравляла администрация школы, родители, учителя, ну и мы, собственно, выпускники, сказали несколько слов. Сегодня у меня был выпускной. Это одновременно радостное и грустное событие, ведь я был с одноклассниками с первого класса. Они стали больше, чем просто друзья. А теперь мы расстаемся. Также учителя и все остальные тоже поддерживали нас. Сложно прощаться, но я надеюсь, что мы в дальнейшем будем продолжать общаться. Зараз випускники вже готуються до ЗНО та будують плани на майбутнє. А сьогодні для всіх також у онлайн-форматі пролунав останній дзвоник. Це право довірило кращим випускникам. Ірина Драгусова, вечірні новини. На сьогодні все. Це були вечірні новини і про погоду. Вихідним у Харкові дощитиме. Стовпчик термометра підніметься до 18-19 градусів із позначкою «плюс». А я бажаю вам гарного вечора та не забувати, що життя прекрасне за будь-якої погоди. Побачимось!